Зараз ми можемо використовувати для плетіння вінка віття. Віття, берези, осоки, клени, тополі, віття доповнює, ягоди калини, горобини, квіти, морозець, чорнобривці, пижма, звіробій. До нас телефонують дуже багато людей, які пропонують, а можна я принесу чорнобривці, можна я принесу айстри, жоржини. Зараз дуже багато морозець, осінніх квітів. Звичайно, все це можна і все це буде використовуватися. Коли ми зголосилися на рекорд і зробили цю заявку, то ми давали інформацію, які будуть у нас вплетені гілочки, з яких дерев, що це дерево означає, що воно для Полтави вартує, які будуть квіти. І тоді нам сказали, що так, такого вінку ще немає, тому що є тільки купальські вінки. І приїдуть до нас фахівці з Києва. Вони прийдуть зранку, вони будуть слідкувати за нашою роботою. Безумовно, вони будуть тестувати, що ми вплітаємо і що ми замовляли. І зрозуміло, що вимірятимуть довжину 1120 метрів.